Працівники комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» влаштували акцію протесту, вимагаючи виплати зарплати за 2 місяці. Директор підприємства каже, грошей нема, бо сплатили за енергоносії. Учасники акції написали заяву на ім'я директора з вимогою виплатити заробітну плату. Але попередили, якщо до вівторка їх вимоги не будуть виконані, вони дадуться до більш рішучих кроків.